Це був шторм, тому що найкращі саме умови для проведення цієї операції були це шторм. І ми в шторм вийшли декілька човнів. Це була операція головної певні розвідки разом з 73-м центром Сил спеціальних операцій. Тоді перший раз я лишив свої документи, свій телефон і записав пароль від телефону, і кому потрібно буде набрати, якщо я загину. Острів був замінований повністю. І частина групи відмовилася підніматися на гори, тому що це було дійсно небезпечно. Реально, мін там було безліч людей. Ми там не знайшли, принаймні живих росіян на острові не було. Я тоді і вже сьогодні покійний Олег Субота. Побачили колію від гусеничної техніки, яка йшла на гору. І Олег тоді мені запропонував, що давай зараз піднімемося, піднім, піднімемо цей прапор не знизу острова, а саме на горі.